Майже півтисячі медалей різного гатунку вибороли спортсмени Тернопільщини на всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Серед найважливіших здобутків – 6 ліцензій на юнацькі Олімпійські ігри, які стартують у лютому у Лілліхаммері. Успішний виступ боксера Віктора Петрова на дебютних європейських іграх, блискавичне повернення у біатлон Олени Підгрушни. Про найяскравіші моменти спортивного року – далі у сюжеті. Традиційно у грудні у нашому краї відзначають лауреатів конкурсу «Герої спортивного року». 15 номінацій, у кожній трійка кращих спортсменів, тренерів, організаторів. Нагороди та відзнаки від адміністрації, а обирали претендентів перші журналісти тернопільських видань. Ставити на терези різновиди спорту, які культивуються в краї, важко, адже неможливо порівняти хокей із армспортом чи футбол із стрільбою. Отож, коротко спробуємо познайомити із кращими з кращих. 18-літній Віктор Петров – зірка тернопільського боксу. Він, попри свій молодий вік, уже учасник юнацької олімпіади, призер європейської першості. Тому, без сумніву, кращий спортсмен року. У трійці також біатлоніст Дмитро Підручний та висловальник Ельнур Ахадов. По спорту ставлю собі плани, хочу, щоб там трошки вийшло, щоб поїхав на Олімпійські ігри, ліцензія, щоб була. Ну, а там далі, як Бозенько дасть сили, так і буде. Ніхто не впізнав би у цій тендітній дівчині відому важкоатлетку. Вихованка Скалацької спортивної школи Марія Хлян наступного року святкуватиме 10-ліття спортивної кар'єри. Колись мріяла стати волейболісткою, зростом не дотягнула. Відтак м'яч змінила на штангу і не пошкодувала про свій вибір ні дня. Нині вона в резерві збірної на участь в Олімпійських іграх 2016. Я сподіваюся, що в 2016 році мені повезе, тому що це мій рік, рік в мавпи огняної, це мій рік високосний, і я сподіваюся на Олімпійські ігри. Це тільки моя зараз на даний момент ціль, як планка, яку треба збити. Цього року волейбольний клуб «Галичанка ТНЕО Вікнарьов» відзначає 30-ліття. У їх активі і переможний кубок чемпіонату України, і втрата зіграного колективу через нестабільність. Власне, спорт складається із успіху і поразок. Хочеться вже нового того року, хочеться, щоб в новому році нам тільки приємні більше звістки у перемогах були. І Бог надавав здоров'я. Це саме головне і витримку. 22 роки діє в Тернополі спортивна організація «Інваспорт», яка допомагає людям з обмеженими можливостями стати мужнішими і впевненішими. Ці спортсмени не тільки сильні духом, а є й найкращим прикладом, як варто цінувати життя. Лижні перегони заслужений працівник України в цьому році отримав тренер Федорчак Віктор Йосипович, його велика заслуга, також де нас Андріїшин по лижних перегонах, срібний призер. Він, як сказали, абсолютний герой України по лижних гонках на Дефлімпійських іграх. Спорт високих досягнень розпочинається із елементарного залучення до занять фізичною культурою. Як правильно популяризувати активний спосіб життя, знає Володимир Ванджура. Каже, зацікавити молодь неважко. Зараз населення більш відкрите і готове до спортивно-масових заходів, до участі у змаганнях і всяких розвагах. Так що нам не складає великої нагальності закликати. Саме головне, щоб інформоване було населення, і тоді всі збираються на наші свята, на наші заходи. І, звичайно, найщиріші вітання представникам олімпійського руху. Нещодавно колектив Національного олімпійського комітету України відсвяткував 25-ліття. Приємно, що на кожній олімпіаді ми маємо своїх представників, а завдяки Олені Підгрушній і першу золоту нагороду. Нас Національний олімпійський комітет створений більш ніж на півроку раніше, ніж проголошена незалежність України. І через олімпійський рух почали узнавати Україну в світі. І на перших там змаганнях ми ще виступали під олімпійським прапором, наші представники України. А вже в 94-му році вже перші тернопільські представники Тарас Дольний і Іван Максимів на зимовій олімпіаді в Лілліхаммері вже були в складі національної збірної команди України. Загалом за рік, що минає, спортсмени Тернопільщини на офіційних чемпіонатах та кубках України завоювали 464 медалі.